Пане Анатолію, днями виповнився вже рік, як ви почали вести прямі ефіри на сторінці громадського простору «Сміле». Ми вже, в принципі, спілкувалися про ці онлайн-зустрічі, коли був екватор цього проєкту. Як оцінюєте його нині? Я думаю, що оцінка позитивна, тому що стало більше переглядів, стало більше гостей, більше зацікавлених осіб, які хочуть приймати в цьому участі. Ви, в принципі, починали ці зустрічі, тому що почався карантин. Так, звичайно. Все почалося з того моменту, коли почався карантин. Як я тоді вже розповідав, що це було вимушено. Тому що приміщення, в якому були... Збирався сам громадський простір, збирався. Так, і вирувало життя активне, так? Так, так. А тоді треба було зробити якийсь інший формат. І започаткували, спробували. Запропонував новим гостям, і вони дали згоду. І першою гостею була Рима Зюбіна, з якою ми потім уже після ефіру спілкувалися по телефону, коли я дякував їй за ефір, все було чудово. І вона запропонувала свою колегу по так званому цеху, це Антоніна Хижняк, яка приймала участь у зйомках фільму «Спіймати Кайдаша». Думаю, чому б не спробувати? Вона запропонувала, я написав Антоніні, і вона дала згоду, і пішла далі. Ну, я так розумію, що наступну гостю ви вже не знали. Як шукали тоді інформацію, як збирали питання від смілян, хто вам допомагав в цьому? Над цим проєктом працюю не один. Є в мене колега Гретинська Людмила, з якою ми співпрацюємо з самого початку. З моменту виникнення в мене ідеї почали робити анонс за тиждень, щоб збирати від глядачів питання. Також готує питання Люда. Люди, як бачили анонс, вони почали надсилати питання. Також вони і задавали питання під час ефіру, ми ці всі питання компонували і відправляли гостям. Формат онлайн-зустрічей, він трошки важкуватий, я так розумію, людям публічним, які звикли виступати на великих сценах, перед великою кількістю глядачів. Чи легко ці люди погоджувались на такий формат саме онлайн, коли вони не бачать з кимось? І скільки вже за цей рік у вас побувало таких от цікавих людей на цих зустрічах? Чи легко їх було взагалі шукати? Адже ми розуміємо, що вони теж певною мірою знамениті, поважні. Чи погоджувались вони виходити на такого глядача, як там місто Сміле, про яке, можливо, вони навіть і не знали? Для них, як і для мене, це був перший досвід. Тому що вони люди публічні, вони звикли, щоб їх бачили, чули. А тут треба, як кажуть актори, монолог. Майже всі кажуть однаково, що для них це експериментально і вони не цураються цього. Після цього досвіду, так як вони потім стали моїми друзями в Фейсбуці, ми переписуємося з одними, яким зізвонюємося. Вони кажуть, що цей досвід допоміг їм свої робити онлайн-зустрічі у себе на сторінці. Тобто певну школу вони пройшли. Певну школу пройшли, і вони отримали такий досвід, що можна спілкуватися отак. Але творчі зустрічі вони згодні і бажають живі зустрічі. Як закінчиться карантин, вони згодні. От як передостання письменниця, яка казала, я згодна приїхати в Смілу своїм ходом, своєю машиною, просто організувати зустріч. Тому що онлайн – це онлайн, а живе – це живе. Але для них і то – це є досвід спілкування, і що про них пам'ятають, що їх знають, що їх люблять, що їх є шанувальники. Ще була така гостя, вона живе в Швейцарії, писала книжку про свій досвід підкорювання Європи. Як спочатку як працівниця, зараз як громадянка іншої країни – це Швейцарії. І для неї це був перший досвід, вона написала книжку, про неї мало хто знав, мало хто чув, крім видавництва, яке видавало. Вона каже, треба спробувати, я ніколи цього не робив. І коли вона спробувала, їй почали надсилати заявки, і вона каже, мене почали зізнаватися більше, запрошувати на ефіри, купувати мою книжку, цікавитись моєю історією, моїм життям. І це набагато приємніше. Для них приємніше, тому що є люди, які знамениті, у нас не тільки знамениті люди, а є люди, які талановиті. В Україні їх досить багато, цікавих, різних. Їх знають і в вузьких колах знають. І ми даємо площадку для того, щоб вони себе показали. Презентували як і свої роботи, тому що це є художники, є письменники, митці. Чи важко було вмовляти? Не було таких от моментів, щоб це було важко. Написавши, запропонувавши, вони дають згоду і потім вже далі співпрацюємо. Просто кожен обирає якийсь зручний для нього час. Так, так. Як вже формат зроблений, я їм пояснюю, що це проходить субота-неділя, і вони вибирають будь-який час. Це зараз на карантині, там, наприклад, якщо з Києвом зв'язуватись, вони на карантині, вони всі сидять вдома, ні репетиції, нічого нема, то це для мене це просто час жнив. Поле для роботи. Поряд за роботи можна запропонувати будь-кому, і вони згодні йти на цей контакт. Які були найбільш пам'ятні зустрічі, можливо, найбільш
важче вдавалося вийти в ефір? Чи якісь кумедні моменти були? Важко було тільки одному, щоб пояснити, як це все зробити. Як технічно. Це, да, технічно. То мені треба їм пояснити алгоритм підключення. А кумедні випадки були, наприклад, от з першої з Ріма Зюбіна, це було цікаво, коли я дуже хвилювався після ефіру подзвонити їй, подякувати мені, прощу, написати, тому що я цю людину бачив там на екранах телевізора, і зараз я її бачив на ефірі, і був її мобільний телефон, особистий телефон. Я подзвонив таким тремтячим голосом, подякував все, і кажу, мені було досить важко набрати номер телефона, тому що для мене ви там зірка. Да, зірка медійна, така от великого масштабу. І вона відповіла так посмішко, відповіла, каже, Анатолій, ви що не зрозуміли, що я дуже проста людина. І мені, я тоді видихнув і такий, фух, слава Богу, і ми спілкуємося, інколи там переписуємося. Інший був випадок, коли у нас був в гостях каскар Сашко Лірник, то ми Сашко Лірник, і ми зізванювалися, і перше питання, яке він задав, ну що, братику, тобі сподобалось? Я кажу, ну так, сподобалось, ну і слава Богу. Якісь такі моменти, чим я зрозумів, що вони настільки прості, з ними легко спілкуватися, нема там якогось там зіркової хвороби. Софія Пустовіт, акторка театру і кіна, яка знімалася в перших класіках другої частини. Ми спілкувалися і під час цього кажу, ну ви ж зірка, вона каже, я не зірка, це моя професія. Це зірка, це є штамп. І я зрозумів, що чим більш відома людина, тим мені проще з нею спілкуватися, вони дуже прості. Не самореалізовані, так і не потребують за рахунок когось, так? Так, так. Таких от прикрих випадків, що там хтось, ну, відмовляють. На даний час, ось 12 квітня буде річниця і вже близько 40 людей, то, напевно, ну, відмов я отримав тільки, напевно, 3. Таких от, що нецікавий формат. Але мене це не зупиняє. От, наприклад, як була акторка Ірма Вітовська, мені було не стільки складно, скільки підібрати час, тому що хто вона на зйомках, хто там сімейні обставини, а є попит, є люди, мало кажуть, запроси. Я дуже боявся. Є вже замовлення, так? Є, пишуть, да, є постійні глядачі, які там пишуть або телефонують, кажуть, а ти можеш того покликати? Бо ми так хочемо побачити, тобі це не важко. Деякі письменники мені почали дарувати книжки, це взагалі для мене щось не таке було неочікуване, тому що на даний момент 2 книжки отримані від гостей, які були. І я так розумію, що вже одні гості передають іншим своїм знайомим творчим є людям, такий, так? І вони є такі моменти, коли самі передають і розповідають. От, наприклад, от Вадим Набоков шоу «Каламбур». Перший актор, який під час нашої домовленості каже, а давай перейдемо на ти. І для мене було, ну, це знаково. І він каже, я передам там іншим, і виставив у себе в маски шоу. Кожен гість, який в мене є, вони також у себе розміщають, запрошують свою аудиторію. Тому що от була людина, працює в Фокстроті, нас рекламував Фокстрот. Тобто творчі люди можуть, да, ще взагалі, працювати на таких, да, взагалі. Є площадка, на якій рекламують видавництво «Білка», наприклад, які вони видавалися. Є, які у себе там на сторінці розповідають. Багато гостей, з якими спілкуюся вже неформально, вони кажуть, ти тільки не кидай, бо це цікаво, тому що ми ще один такий досвід отримав, нас почали дивитися в Європі. Їх небагато, але це наші люди, які живуть там. Гостя, яка була, вона живе в Швейцарії, потім в мене є ще людина, яка дивиться, вона живе в Чехії, є людина, яка дивиться, вона живе в Німеччині, вона сама пише вірші, вони самі мене якось вже знаходять, домовляють друзі. Давайте тоді на завершення нагадаємо нашим глядачам, де можна дивитися наступні ваші і хто буде гостею. Все це буде проходити на фейсбучній сторінці «Громадський простір Сміла». Буде це 10.04, це субота, і по часу 17.00. Зустріч буде з поетесою, письменницею, художницею Дар'ю Паломарчук. Це молода якась? Да, молода дівчина, яка робить багато речей, як пише казки, розмальовує чашки, робить екосумки своїми роботами. Ну, багато-багато всього цікавого вона робить. Я думаю, вже більше дізнаємось, коли переглянемо цю зустріч. А які ще подальші домовленості є, щоб так зацікавити людей, все ж таки підписатися на цю сторінку і слідкувати за ефірами? Ну, це я завжди тримаю інтригу, тому що є домовленості з певними цікавими, є з істориками, відомими істориками, є з акторами, є з режисерами домовленості, є письменниками домовленості. Дякую вам, Анатолію, за
цей ефір, за цю розмову. І, в принципі, дякую за вашу роботу. Бо, дійсно, я, як глядач прямих ефірів, теж можу сказати, це незвичайне відчуття, коли ти можеш отак от онлайн поставити запитання і дуже просто, дійсно, поспілкуватися з відомими людьми, дізнатися і про життя, і про творчість, і відчуваєш оце поєднання так, в моменті. Тому, дійсно, не кидайте цей проект, будемо слідкувати за ним далі, натхнення вам і чекаємо наступних цікавих гостей.